Американська акторка, співачка і модель Селена Гомес зараз впевнено піднімається на пік слави. Хоча популярність прийшла до неї не так давно. Її яскрава зовнішність, обдарованість у найрізноманітніших галузях у поєднанні з талантом зробили її відомою в досить молодому віці. Вона одна з зірок, яка набрала найбільшу кількість підписників в Інстаграм. І в нашій постійній рубриці ми сьогодні розкажемо найцікавіші факти про Селену Гомес. Мати Гомес народила її, коли їй було 16 років. Менді, так звати маму Селени, була акторкою. Професія, що вимагає повної віддачі та забирає весь особистий час. Маленька Селена постійно супроводжувала маму на всіх зйомках. Щоразу персонал тішився, як влучно дівчинка копіює звички акторів. Уже в 6 років Селена заявила, що мріє піти у кіно. Уже у віці 7 років на шоу «Барні і друзі» – це дитяча розважальна пізнавальна програма – Селена зробила свої перші кроки. Там вона познайомилася зі своєю кращою подругою Демі Ловато. У Селени Гомес є своя лінія одягу, для виробництва якої використовуються винятково екологічно чисті матеріали. Вона є послом доброї волі благодійної організації ЮНІСЕФ. Отримавши це звання в 17 років, Селена стала наймолодшим членом ЮНІСЕФ, які коли-небудь входили в цю організацію. Селена Гомес дуже любить собак. У неї їх аж 6. Двох із них вона забрала з притулку. Зірка якось розповіла, що для підтримки свого голосу щодня випиває невелику кількість оливкової олії. Акторка мріє про жуйку зі смаком розсолу. Так, ось таке дивне бажання. Взагалі Гомес не раз згадувала, що полюбляє усе солоне. Співачка бере участь у діяльності організації, що бореться за права жінок в Конго. Країна, в якій жінки особливо часто піддаються насильству. У інстаграм-аккаунті у співачки більше 100 мільйонів підписників. За її власним зізнанням, вперше вона поцілувалася в 12 років. Подейкуючи, рекламний пост в інстаграм Селени Гомес обходиться рекламодавцям приблизно в півмільйона доларів.